31 грудня у Запоріжжі діятиме графік погодинних відключень електроенергії, який буде оприлюднений на сайті «Запоріжжяобленерго». Про це повідомила речниця компанії Зорислава Цупренко. За її словами, якщо дозволить ситуація, то 1 січня електроенергію не вимикатимуть із опівночі до 6 ранку. Розуміючи, що це новорічна ніч, було ухвалено рішення із 0 годин до 6 ранку споживачів не відключати. Можливі зміни, можливо, не відключатимуть трохи раніше. Звісно, якщо не зміниться стан енергосистеми, якщо не буде нових пошкоджень.